Це «Укрінформ. Вечірні стріми». Назвати Василь Самохвалов, і будемо ми сьогодні говорити про релігію. З чого ми починаємо? Звичайно, що ми будемо починати з Києво-Печерської лаври, увага до якої так чи інакше прикута. За подіями в лаврі стежить вся країна. Ми повинні розуміти, що ми зараз не просто воюємо проти взагалі системи, яка має назву «Руський мір». Ми розбудовуємо український світ. І це важливо. Розбудова українського світу – це, по-перше, усвідомлення себе як тих, хто не просто має право тут жити, але і в наша картина світу, вона так чи інакше, враховуючи все минуле і майбутнє, повинна створювати ті важливі складові, які описують як нас, українців, як зовнішнє, так і внутрішнє. Нашу історію, нашу ментальність, нашу духовність. Я розумію, що митрополит Епіфаній, він мав на увазі насамперед те, що лавра, як ми ж розуміємо, що це не тільки приміщення, що це і історія також. Історія духовна, історія культурна, історія національна. І повернення зараз до логічної такої крапки, що це новий відлік часу. Новий відлік часу. І що це означає, що у цій національній святині зараз держава Україна розглядає також як частину розбудови українського світу. І про це говорив, до речі, міністр культури Тимченко. Він говорив про те, що зараз є вже програма, яка розробляється, як все ж таки будувати саме Києво-Печерську лавру в загальний контекст нашої сучасності, нашої перемоги в майбутньому. І далі, як на яких стосунках, як саме будувати ці приміщення, які є загальнонаціональною святинею, в такій співпраці, спільнодії заради спільного блага і духовного блага з Православною Церквою України. Вона була, є і буде українською. Говорити, що вона не українська, це неправильно. Ні, вона була окупована. Ні. Це приміщення національне. Національного заповідника української держави. Треба розрізняти приміщення, тобто територія української лаври, і юридичні особи, які користуються за дозволом держави цими приміщеннями. До цього користувалася Українська Православна Церква. Зараз ми розглядаємо різні можливості для того, щоб користувалася Православна Церква. Ну, пане Ігорю, ви в принципі ви дуже ізуїстські логіці. Є, це не ізуїстська, це юридична. Фактично, вони користувалися приміщеннями, вони заробляли гроші, вони будували резиденції, а зараз кажуть, ми тут всі збудували. У вас касові апарати, вибачте, стояли. Лавра будувалася не лише коштом великих бізнесменів партії регіонів. Я не знаю, скільки я сама за кожну іконку протягом 30 років, за кожну книжку там платила. Вона нашою любов'ю будувалася. Тому, коли вони кажуть, що ми все зробили, це єзуїтська логіка, як каже мій славний тест. У квітні понад 80 церковних громад перейшли з ОПЦ, в якій ми зазвичку продовжуємо називати московським патріархатом, попри те, що вони зробили ребрендінг до Православної Церкви України. Хотів би вас запитати, що зараз? Був даний старт, почали переходити, потім було значне уповільнення. Потім почалося повномасштабне вторгнення, почалися всі ці процеси, і знову пішов процес такий лавиноподібний. Які є станом на сьогодні тенденції? В принципі, що залишиться від московського патріархату чи ні?
Ну, ви згадали квітень, ми пам'ятаємо, що і в травні було там близько 50, можливо, і більше переходів. За останній тиждень тільки минулий, майже 10 переходів вже зафіксовано. І за період з 15 грудня 2018 року... Крадуть касу. До сьогоднішнього числа ми фіксуємо 1486 переходів. Це говорить про те, що так, ви правильно говорите, що була певна тенденція масових переходів, потім, я б сказав, такий період, коли всі вичікували повномасштабне вторгнення, воно простимулювало. І це говорить про те, що вже є певна стала тенденція. Ми спостерігаємо вже тяглість цих процесів. Коли говорити узагальнюючи, що буде з УПЦ, ми повинні розуміти, що там є різні тенденції. Так? Є ті, хто вже налаштовані на перехід, і вони роблять свої кроки. Є ті, хто стоять на проукраїнських позиціях, але не роблять ці кроки, тому що у них є інша позиція, вони інакше дивляться на своє майбутнє. Є, зрозуміло, ті, хто стоять на промосковських позиціях. І ми також про них знаємо. Є маса, я б сказав, і церкових людей, і спільноти в цілому, яка має окуповану свідомість. І ця свідомість, ми вже розуміємо, що свідомість – це такий, я б сказав, комплекс внутрішній, який просто так не змінюється. І навіть виклики цієї війни можуть його не змінювати. Ви собі не уявляєте, наскільки вистражданими являють переходи. От зараз я записувала інтерв'ю зі священником, де читаєте «Укрінформі», незабаром буде з Херсона. Я бачив у нас. Він пройшов. Я просто, він за документами писав. Він завжди був автокефалом. А що заважало? Він мені казав, у 18-му році він каже, тоді ж роздавали ці папери, заповнюйте, що вам не потрібна автокефалія. Він мені прислав зібрання після літургії, де вони спалили всі ці папери. Він каже, Лана, офіційно перейти не можу, завтра заберуть храм. Що було в Херсоні? Ясно, що забрав. Ну, забрав. Він вичекав, він вивозив дітей, патріотів, волонтерів, ССОшників через блокпости під час окупації, тому що він був так званий МП. Він зразу повернувся з військовими. І вся громада, 238 людей, всі, хто в нього є, всі з чотирма кліриками перейшли. Я скажу чесно, що в очах там Євросоюзу те, що відбувається, воно може виглядати дивно. Просто воно виглядає, що ми на голубому глазу, як кажуть наші сусіди росіяни, забороняємо одну з церков, забороняємо туди людям ходити молитися, порушуючи одну з базових свобод демократичного вільного світу. От тепер що з цим робити? От і людям що робити, і що робити нам з міжнародною реакцією? В тому році, коли ми роздали земель УПЦ МП як два Ватикани, вони скаржилися, Путін особисто скаржився Меркель, що ми їх утискаємо. Вони, ясно, що Москва буде посилати емісарів, вони постійно будуть скаржитися. Але в них є досвід, коли священники працювали масово керувальниками вогню. Чи не є досить, коли вони масово? Ради не мають права ухвалювати ці рішення. Це цікавий поворот. Це не мають права, тому що ми правова держава, і кожен орган влади має свої певні повноваження. Тобто ви вважаєте, що ці заборони на... Це політичні. І вони не мають жодного юридичного підґрунтя? Це цікаво, мені так дуже цікаво багатьом буде почути. Ні, ну це правда. Це не законно, але мені це зрозуміло. Ні, я зрозуміла вам, як... вам зрозуміло. А я і кажу, ми ж дійсно будуємо правову державу. А правова держава, вона вимагає всіх політичної культури, правової культури, зрозуміло. І не тільки там тих, хто за законом, ми ж розуміємо, депутати, облрада, вони ж повинні знати закони, виконувати закони, показувати приклад, як виконувати. І це стосується і звичайних людей, так. І тут питання, як сказав, загальноукраїнське. Ми не говоримо зараз про заборону. Ми говоримо про те, що в Україні є два завдання.
держава України. Перше, це щоб жодних зв'язків з країною-агресором не було розірвати. Ну вони ж це кажуть, що вони не мають жодного стосунку. Там це є питання, і вони на них не відповідають. Окей. Да. І друге, це єднання людей. Ми повинні єднати людей. Не роз'єднувати, а єднати. Є гіпотеза, що от у нас от такі рішення обласних рад і всі такі. Це у нас випадки, вони не так, що дуже сильно єднають. Так, людей. Вони створюють напруження. І це якраз проблема культури, культури правової. Для цього зрозуміло, що держава потребує законодавчих механізмів. Їх ще недостатньо. І ну, всі вже скільки більше півроку там говоримо про те, що в нашій Раді Верховній лежать законопроекти, і вони не виносяться до зали. І це знову ж таки створює певну проблему. І коли немає рішення на рівні державних органів, вулиця або місцеві органи влади беруть ініціативу. І це неправильно. Говорити про парафії. Про парафії. Я говорю про людей, які, в принципі, так, які хотіли піти в неділю на недільну службу, а їх там закрити. Ну, або їх туди не пускають, так. Або там щось інше. Згідно чинного законодавства України, релігійні спільноти можуть існувати і без прав юридичної особи. Тобто лікаріани можуть збиратися як завгодно. І це не буде порушенням чинного законодавства. Біле братство, да. Чому? У нас, ви знаєте, скільки громад не мають права юридичної особи? Ну дивіться, ну все. Це вимоги закону України. Я те, щоб на заході цих людей. Я просто питаю, от що робити цим людям? Знаєте, свого часу ми пішли з Лаври, тому що там безкінечно насаджувався руський мір. Я була багаторічна вірянка Лаври. Я пішла не одна. Вибачте, в саме сліча. Спільнота людей пішла звідти. Ми знайшли храм ОПЦ, ми знайшли автокефальний храм ОПЦ, не покидали ОПЦ. Зараз ми молимося в вагончику. Ми молимося зараз в вагончику, бо ми досі не маємо законно виділено. Ми це не саме закуплені, ми орендуємо цю землю під вагончиком приватної компанії, але ми на шляху до цього, так? Тобто, я не кажу, що а от ми як, але ми проходили, ми цей шлях пройшли, ми просто пішли з лави. А зараз я буду молитися ходити в лаври за упокій наших воїнів. Тому що зараз там є така можливість, там є така опція. А в нижній лаврі, хочу вам нагадати, де досі є монастир. Знаєте, як молилися за упокій Володимира Богодаря, ну одного зі святих лаври, там такі. Там був тропарь о том, что обезумных малороссов гражданские свободы нарушающих. Це тепер вже. А давайте про святе православ'я поговоримо, про перспективи, в тому числі про перспективи російської церкви, тому що станом на сьогодні, навіть що її прихильники вважаються, вони все-таки становлять більшість в православному світі. Ну, якщо вірити там Вікіпедії, якщо вірити статистиці, то ну, там написано, що це найбільша православна церква світу серед 15, якщо не пам'ятаю, чи скільки там канонічних. Я не великий знавець знову такі релігії, але вона лідирує по кількості абортів, абортів. Ми спочатку поговоримо про російську, а чого чекати? От ви там говорили про церкву, про те, що вона розвивається в динаміці. Ми пам'ятаємо, як росіяни отримали Томос, в принципі, свій рамку своє. Кого вони там закрили цей підвалі для того, щоб отримати необхідний підпис. І що у нас буде далі? Що буде з російською церквою? Що буде з українською? І ми повертаємося до того, що Епіфаній вийшов спеціально на дуже вагомий, важливий для всіх портал. І він вийшов насправді на Грецію, там, де є Афон, там, де трошки інша ситуація насправді, ніж в Стамбулі, він же Константинополі або навіть в Єрусалимі, тому що, в принципі, скоріш за все, це було конкретно послання грекам. От, і чого чекати від світового православ'я? От, як гамується вся ситуація? Куди ми будемо бігти? Світове православ'я зараз знаходиться в такій досить складній ситуації. І це пов'язано якраз з позицією Російської православної церкви.
саме вона спровокувала ці конфлікти. Якщо б не її така позиція з бажанням вийти на першість і зайняти, як вони вважають, перше вони думають, що вони найвпливовіші. І претензії росіян, які за собою застрибули право Третього Риму, вони фактично ось всі останні роки намагалися бути лідерами. Це вони тільки для себе застрибули це право. Це для внутрішнього. Споживача. Ми ж повинні розуміти, і це розуміють у всьому світі, православному світі насамперед, що Російська Православна Церква – це взагалі мильна бульбашка. Чому? Це по-перше, пояснюю. Несподівано. По-перше, пояснюю. Ну, всім, да, якщо ця церква стає такою, що обслуговує інтереси не своїх вірян, ні церковні інтереси, ні хрестоцентричні інтереси, а інтереси імперії – це вже питання. Розумієте, так? Да? Тобто вона втрачає головне, головний ознак. Це достатньо візантійська традиція була, коли держава і церква жили в симбіозі. Не симбіозі, а симфонія, так називається. Це не симбіоз, а симфонія. Да. От тут зовсім інша ситуація. Ми розуміємо, що це починалося ще з Російської імперії, колись. В 1700 році Петро І не дозволив обирати патріарха. 217 років церква існувала без патріарха, розумієте, да? І над церквою був оберпрокурор священного синоду, офіцер. Призначав, який призначав імператор. Так, і всі священники були державні чиновники. Не період Радянського Союзу, зрозуміло, що це підірвало ці сили, тим більше, що репресії були для людей, які стояли на саме релігійних церковних позиціях. І далі церква прогинається і стає фактично, ну якщо не частиною державного апарату, а тією, яка виконує волю державного апарату. Вона обслуговує інтереси на міжнародній арені, ми знаємо. В Росії, в російській державі сучасній, церква знову переходить на позицію, фактично обслуговуючи державний проект, тому що ідеологічно вже немає такої структури, яка може, ну, як комуністична партія, нести це до мас. Вони почали використовувати церкву, церква на це пішла. Вона втратила головні ознаки. Головні ознаки. Але вона залишається однією з найвпливовіших. Можливо, найвпливовіше, але це раз сумнівні. Так, так. Ми ж, коли ми говоримо про життя церкви, ми ж розуміємо, так, що коли вона говорить, що вона найбільш впливова, якщо забрати всі парафії, які є в Україні, так, і якщо всі гілки в Україні скласти, Україна буде найбільша православна держава. Це так несподівано. І оце якраз і хвилює Росію. І хвилює. В тому числі і російську церкву. Вона не просто втрачає там УПЦ, вона втрачає цей міф про свою першість. І це означає, що після того буде зовсім інший діалог і зовсім інша позиція українського православного церкви. І все це знають. І далі. Коли ми говоримо про життя церкви, ми ж говоримо про те, що яке наповнення, саме наповнення оцих парафій, яких вони там нарахували там на всіх теренах Російської імперії. І навіть їх статистика показує, да, російська статистика, що навіть на великі свята, на Великдень, там, на Різдво, ну 3-4% населення Росії йде до церкви. Якщо порівняти з Україною, ну це просто вражаючі. Якщо це говорить про те, що насправді їх... Ви скептично налаштовані, що... Та не скептично, я займаюся реалізацією 50 років майже. Скептично налаштовані щодо майбутнього російського церкви. Ні, воно буде існувати не як будь-яка структура. Ми знаємо, де, якщо існує до сих пор досі істинна православна церква, де, яка була в катакомбах, і вона існує, так аналогічним чином будуть існувати і такі структури. Ну, питання, як буде існувати? Так. В катакомбах чи? Ні, вона може існувати, якщо говорити про Україну, то у нас законодавство дозволяє існувати, будь ласка, ваш
ваш форма існування, або ви знаходитесь поза юридичною особою, або ви ніколи вимагаєте, щоб бути юридичною особою, ви повинні бути частиною правового поля України, тобто виконувати всі вимоги законодавства. І ваш прогноз, що українська, що Православна Церква України, вона буде набувати більшого і більшого авторитету, відповідно маючи там кількість партій, вірян, людей, вплив, що вона, в принципі, її позиції в православному світі буде зростати? Буде зростати, безумовно буде зростати. Ну, я так думаю, що на цій ще щось дороже. Не стояти моєї громади, ми служимо вагончику, їздить в Данію окормлять українців, тому що вони потребують українського священника. А цього разу... Окормлять, я це слово не чув вже кілька років. На богослужінні прийшли члени королевської родини Данії, такого не було там понад 100 років. Тому ми вже є. Ми вже є. Це вже історичний факт. Так, ну, як казав пан Ігор, що церква і віра – це те, що не можна поміряти навіть мірками одного нашого життя. Це те, що існувало до нас, існує разом з нами і буде існувати після нашого життя. Сподіваюся, довго. От, з нами була Лана Самохвалова, журналістка «Укрінформу», та пан Ігор Козловський, який у нас є релігієзнавцем, вченим, людиною з непростою долею, але дуже світлим розумом. А мене звати Василь Самохвалов, і це був стрім, вечірній стрім.